шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Дуже важливою частиною християнського життя є читання Біблії і богослужіння. Та однак, ще важливішим є проводити у життя усе те, що ми читали і що чули. Вивчення розширює наше знання, але це ще не означає, що воно робить нас іншою людиною. А ось застосування істини в своєму житті – це те, що приносить мені духовний ріст. Апостол Яків дуже яскраво представляє картину людини на богослужінні. Він читає, слухає пояснення Слова Божого, задовольняється цим і вважає себе християнином. Та однак закриває свої очі на той факт, що почуте він не виявляє у своєму житті. У посланні Якова 1 розділі читаємо: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Можна слухати істину Слова Божого, повторювати її іншим людям, свідчити про неї, рекомендувати її, писати про неї. Але тільки втілення Слова Божого в життя вінчає справу. Далі апостол Яків говорить нам, як правильно треба вживати Слово Боже, і хто вживає його правильно, а хто неправильно. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе, та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. Слово Боже порівнюється з дзеркалом. Дзеркало показує нам плями і забруднення. Бачимо себе, які ми є, і це спонукує нас обмити свій бруд. Слово Боже так само вказує нам на наші гріхи. Бог має ціль, щоб завдяки Святому Писанню ми побачили себе, покаялися і одержали прощення. Воно відкриває, чого нам не вистачає і як заповнити наш нестаток. Існують дзеркала, що збільшують, прикрашають. Слово Боже не робить цього. Істина, що в Ісусі Христі, не лестить людині. Вона вказує на зіпсованість природи, на безладдя в житті та в серці. Вона ясно показує, хто ти є. Апостол Яків також описує тих, хто не вживає дзеркало як слід. Подивився, відійшов і забув. Це опис того, хто слухає і не виконує. Усе, що він чув, пройшло попри його вуха. Блаженний той, хто не тільки слухає, але й виконує, хто застосовує Слово Боже у своєму житті. Яків продовжує цю тему. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Яків називає закон досконалим. Він досконалий, тому що сам Бог дав його. Він досконалий, тому що його не можна поліпшити. Він досконалий, тому що приводить до мети, до Ісуса Христа, котрий є запорукою щастя і вічного життя. Отож, не будемо вдавати, що дзеркала не існує, чи тим більше вишукувати докази, що Христос його скасував. Апостол Яків також називає Божий закон законом волі. Доти, поки людина керується лише своїми поривами, емоціями і бажаннями, вона є рабом. Застосовуючи почуте, приймаючи волю Божу, людина стає вільною. Ісус Христос говорив: «Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините». Блаженство та щастя людини полягає не в знанні, а у виконанні волі Божої. «Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу?» – говорить Христос. «Якщо любите мене, збережете мої заповіді». Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!